Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, зважаючи на те, що «Тризуб» третє поспіль грає проти команди з першої четвірки, як вам серія матчів «Тризуба»? Як серія? Ну, сьогодні гра була, скажімо так, за 6 днів третя. Нам трошки важко було, суперник швидкий, тому робили багато помилок і вдалялись. Це призвело до такого рахунку. Тобто можна проаналізувати те, що команді дещо не вистачило сил на третій матч? Так, ми дещо зараз в такій фізичній ямі знаходимось. Окрім того, ви після минулої гри і Павло Дворецький в перерві згадували, що достатня кількість хокеїстів «Тризуба» зараз випало з обойми. Тож, як вони почуваються? Можливо, коли зможуть повернутися? Так, у нас повернулися кілька хокеїстів, але декілька опять випало. Це Черенков, Швачка і Назарага, Лаврик. Багато хлопців випало сьогодні. Не змогло зіграти цей матч. Проте на виїзд в Одесу команда вже буде плюс-мінус в оптимальному складі, так? Я на це дуже сподіваюся. І ми сподіваємось, дякуємо і успіхів наступного матчі. Нам головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Шафаренко Олег. Олег Леонідович, з перемогою. Новина про дисциплінарну санкцію зранку. Як відреагували на технічну поразку? Ну, якщо так зробили, так то чесно. Поразка так поразка. Сьогодні номінальним захисником був Олексій Янішевський, і таким чином закривалась потреба в оборонцях на матч? Ну так, ми... Зараз Льоша грає в обороні, тому що захисників мало, травмованих багато хлопців, тому так вирішив. І як вам Олексій в такому амплуа? Ну, гарно себе проявив. Якщо буде так грати надалі, буде грати в обороні. Загалом команда себе сьогодні показала дуже добре, зважаючи на кількість хокеїстів, яких сьогодні не було. Проте, як ви оціните сьогоднішню гру? Така трішки сумбурна гра. Хвилин 10 граємо добре, хвилин 5 – ні. Мені не дуже сподобалося. Проте вже другу гру поспіль ми бачимо велику кількість молодих гравців на іграх. Можемо чекати, що в наступних матчах, навіть вже проти команд-лідерів, ми будемо бачити частіше молодь? Все залежить від них. Якщо вони будуть грати, не боятися, тоді будуть грати. В третьому періоді зазнав пошкодження Володимир Чердак. Як почувається нападник? Ну, про це ми дізнаємося трохи пізніше. Я так вважаю. 25 числа вже матч проти Київ Кепіталс, найближчого переслідувача в турнірній таблиці. Чого чекати від зустрічі? Гарної гри, тому що це чим більше таких ігор з гарними командами, тим краще наш чемпіонат буде. Дякую вам, успіхів в наступному матчі. Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.